раньше, позже, чем никогда изучить Конституцию. Такая акция однозначно корисна, але говорити про те, що народ знає Конституцію, у нас Конституцію не знають ті очільники держави, які її спрямовують, які мають її виконувати. Спочатку все-таки Конституція, як такий великий державний закон, вона повинна виконуватися все-таки тими, хто при владі. Ми роздаємо 1000 примірників, даруємо жителям міста, щоб вони знали свої права, свої обов'язки, щоб читали Конституцію, розповідали дітям, переказували онукам, тому що Конституція – це вона має бути в кожного громадянина, має бути в кожного… Це ніби, знаєте, як частинка душі кожного українця. От якщо в мене є Конституція, то я можу сказати, що я от повністю майже щаслива людина.